Тетяна Тупайло, координатор Миколаївського волонтерського центру, головною метою якого є увага до тих, хто не може відвідувати єврейську громаду. Тетяна та уся команда намагаються провідати якомога більше людей, особливо в святкові дні. Ольга Кушнерик – викладач дошкільної групи «Мазаль Тов» в Миколаївському товаристві єврейської культури та координатор програм Миколаївського волонтерського центру. Дівчина присвятила себе популяризації культури і традицій єврейського народу. Так, і ми зустрічаємо наших гостей студії. Доброго ранку вам. Доброго. Ну, по-перше, хочеться вас привітати зі святом сьогоднішнім. Так, я розумію, сьогодні він, бо мені деякі казали, що вчора воно так переноситься. Чи так, чи ні? Дякуємо за привітання. Рош Шана, праздник наступив вчора вечором, заходом сонця, і продлиться он до завтрашнього дня, вторника вечора. Вот, і євреї всього міра встретили 5779 год. Ура! Ого! Рош Шана переводится как глава года. В Торе он упоминается и называется День трубления. Накануне праздника Рош Шана трубят в шафар. Вот, так, шафар він у нас так представлений, так? Да, это бараний рог. Вот, когда мы трубим в шафар, звуки шафара доносятся Всевышнему, и мы ему оповещаем о том, что начался Новый год, праздник, и также мы надеемся на его снисхождение и милосердие к нам. Угу. Дело все в том, что в Рош Хашана Всевышний выносит приговор каждому человеку по прошлому прожитому году. Были ли какие-то обиды, кого-то, может, мы обидели сознательно, неосознанно, и на основании этого через 10 дней, в судный день, на иврите он звучит как Йом-Кипур, записывается уже, делается запись в книгу жизни. Поэтому у нас есть 10 дней, чтобы попросить прощения, особенно у тех, кого уже нет рядом с нами. И традиционным пожеланием звучит «Я желаю тебе хорошей записи в книгу жизни». Ось так, трошки традиції, так? Чому саме 10 вересня? Чи, можливо, це другий тиждень вересня? От як історія цього свята, як воно з'явилося? Кожний год дата міняється. Це може бути в початку сентября, в кінці сентября. Вот, і празднуємо ми 5779 год від Дня Сотворення Міра. Давайте трошки про традиції цього свята поговоримо, бо я знаю, що їх багато, от, і символів багато цього свята. От вам слово розказуйте, і те, що в нас представлено сьогодні в студії, от розкажіть, що це ж певні символи, так? Да, так, звісно. Праздничний стол, праздник, ми радуємося. І що приносить нам радість? Сладость. И прежде всего мы начинаем нашу трапезу, яблоки макаем в мед и кушаем, вот, и желаем сладкого года. Хала, она обязательно должна быть круглой, ибо только в Рош Хашана хала круглая печется, потом это символизирует круглый год, цикличность года. Морковь, нарезанная кружочками, символизирует деньги, чтобы год был в достатке наступивший. И гранат – это символ единства еврейского народа, а также 613 заповедей. Вот. И голова рыбы. Мы начинаем есть рыбу с головы и произносим «Быть нам в голове, а не в хвосте». Так, ну так, я читала, що найголовніша там страва – це рибні страви, і ось так. І кожен взагалі, от і яблуко, і гранат – це символізує щось, так? Взагалі там весь стіл – це символ чогось, там що з'їсти, то й тобі і буде. От розкажіть ще конкретніше, можливо, що ще може бути представлено на святковому столі, і от що воно символізує? Мед. Так. Сладкий год. Хала, чтобы год у нас не прерывался, круглый год. Гранат, единство еврейского народа, мы все вместе. 613 заповедей, зерна граната, это наши заповеди, 613 заповедей, которые мы соблюдаем. Вот, морковь, кружочки, деньги, олицетворение денег, и чтобы год у нас был. Достатки. Так, я зрозуміла. Отже, а самі традиції, от як ви святкуєте, як це все відбувається? Отже, я зрозуміла, вчора почали, так, сьогодні, от як це все відбувається, давайте розказуйте. Як святкуєте? Ну, спочатку ми слухаємо звуки з шафара. Тобто, обов'язково треба прослухати іменно трубління в шафар. Вот, а потом начинаем трапезу, вот как Танюша сказала, с яблок, которые макаем мы в мед. Вот. Ну, а дальше веселье, подарки и так дальше.
Есть еще одна традиция. Мы подходим к водоему, и мы должны очистить наши карманы от крошек, от каких-то мелких частиц. Это символ наших грехов. И мы отдаем как бы наши грехи на корм рибкам. Так, я чула, що ще обов'язково має бути все солодке, там щось немає нічого гострого, солоного, ось читала таке, чи це так? Так, звісно, тому що ми хочемо, щоб у нас год був сладким, удачним. Вот. Сладким не в смысле, щоб ми весь год їли конфети і мед, а сладким, щоб не було горечі і горя, і печалі весь год. Поэтому год сладкий, звісно ж, не должно бути острих, солених блюд на столі. Угу. Так, я ось бачу, у нас ще тут яблучка, це так дітки роблять так на подарунки? Да, чи? Да, у нас в общині є групи різновозрастні, починає з 4 лет і заканчивая там прям 90+. Вот, і поэтому вот наші дітки готуються к этому празднику, делають різні такі творчі підделки, а також потом волонтери. В волонтерском нашем центре несут вместе с сладостями, несут эти вот такие работы, такие подарочки к пожилым, одиноким людям, которые, к сожалению, не могут прийти к нам в общину, чтобы отметить вместе с нами, с нашей большой семьей этот замечательный праздник. Поэтому вот наши волонтеры идут к ним и начинают праздновать вместе с ними, чтобы им было не так одиноко, и они не забывали о том, что вот о традициях нашего народа. Слухайте, це дуже круто так долучати людей теж до цього свята, щоб вони пам'ятали і були разом всі, от велика родина, так? Конечно. А можливо, є ще от що варто знати про це свято, от таке от нетрадиційне, що не святку, ну, от у нас такого немає, а от суто от у вас. Надо знать то, что вот то, что я выше говорила, обязательно попросите прощения друг у друга. Вспомните, ибо только мы знаем, как мы прожили тот год, да, и Бог. Вот. Просите прощения искренне, надейтесь, что запись в книге жизни у каждого человека она будет. Просто какой она будет? Мы желаем, чтобы она была, конечно же, самой лучшей. И, как сказано в одной из молитв, ибо Бог в эти дни решает, кому жить, кому умереть, кому быть в бедности, кому быть в богатстве, кому радоваться, кому быть в горе, кому скитаться, а кому обрести покой. Угу, так, ну і традиційне вітання. От пропоную вам слово привітати усіх, хто причетний до цього свята сьогодні. От як у вас це звучить, прошу. Спасибо. Наша єврейська община большая. Это и ХЕСЕД, и Общество еврейской культуры, и Николаевский волонтерский центр поздравляет всех с наступившим годом. Мы желаем вам всем хорошей записи в книге жизни. Пусть Бог запишет вам удачу, радость, счастье и здоровье на новый, вновь наступивший год. Шана това у метука. Дякую вам, і я вас вітаю теж цим святом. Бажаю, щоб все було, щоб рік дійсно був вдалим і щасливим. Ну і з Новим роком вас, як я можу привітати. Дякую вам, що завітали. Дякую. Так, я нагадую, Тетяна Тупайло, координатор Миколаївського волонтерського центру, Ольга Кушнерик, викладач дошкільної групи Мазальтов в Миколаївському товаристві єврейської культури, були сьогодні у нас в студії, ділилися своїми традиціями, символами свята єврейського Нового року, Рош Хашана, щоб правильно так. І вітаю всіх теж від себе, від команди Нового дня з цим святом, щоб у вас все було сьогодні чудово.